Сьогодні в сесійній залі Кам'янець-Подільської міської ради відбулися урочистості до Дня медика. Привітали медичних працівників нашого міста зі святом заступник міського голови Сергій Бабій, секретар Кам'янець-Подільської міської ради Дмитро Васильянов та помічник народного депутата України Володимира Мельниченка Сергій Тимчук. Найкращих медичних працівників відзначили грамотами та подарунками. Урочистості супроводжувалися концертом творчих колективів. В сесійній залі міської ради люди, що повертають за завтра і майбутнє. Люди, що дають медику життя і інколи не один раз. Вельмишановне, поважне медичне товариство міста. З особливою теплотою прийміть наші найчуліші вітання від міського голови Михайла Ісаковича Семишкевича, від депутатів міської ради. Прийміть вітання від простих людей міста Кам'янець-Подільського з вашим професійним святом. І як радянські пісні «Люди в білих халатах», «Місто вам поклоніться печом». Бажаємо вам хронічного здоров'я, рецидивуючого щастя, гіпертонічної заплатні і вагітного гаманця. Дійсно, робота медика надзвичайно складна. Деколи ми і не задумуємося над тим, що ми робимо. Ми робимо свою роботу. Ми ходимо на роботу, надаємо допомогу, розмовляємо, лікуємо, оперуємо, але в результаті не тільки одужання людини, яка прийшла до нас за допомогою, а й повернення цієї людини додому, до сім'ї, до друзів, повернення на роботу. І тому сьогодні в цей день Володимир Мельниченко каже мені, що це тему, що я як любов обов'язково сам був там, тому що я цих людей не поважаю. Вони – це наше багатство. Вони допомагають зберегти генофонд нашої держави. Вони допомагають нашим воїнам, дітям і всім жити і насолоджуватися цим життям. Тож дозвольте мені цей день, ваш професійний, також виконати приємну місію і від імені народного депутата України відмітити ДПОВС і вручити його грамоти і, звичайно, деякі там невеличкі пам'ятні сувенірчики.